взагалі ніяких немає. Якщо у людей виникали питання, ми питання вирішили. Я їм сказав, що в середу ми отримуємо кошти. Получили в середу, почали виплачувати. Були провокації, я з вашого каналу теж тим паче. Я підкреслю, зараз сьогодні зібралось 150 чи 200 підписів. І ми покажемо по сайту вашому, як ви провокуєте людей сьогодні. Конкретно, прямо, вам заявляю. У людей нема проблем, всі проблеми ми вирішуємо. Якщо виникають проблеми, ми по кожному випадку вирішуємо ці проблеми. Вони виникають не тільки у нас, а у всіх, але показують нас. А чому, питається? Спитайте, батьківщина виплатила гроші? Не виплатили. А я знаю факти, що не виплатили сьогодні. У нас проблем нема. Сьогодні люди отримали вчора. Ми вчора до ночі платили і сьогодні виплачуємо. І не вина тих людей, які прийшли сюди, так? Тому що всі хочуть отримати сьогодні. Ми викликали поступово, але вони хочуть сьогодні, всі зразу отримати. Але вони отримують сьогодні, завтра, післязавтра, до понеділка, всім отримують свої гроші. І ні в кого проблем не буде. Ні на радість вам, ні на радість іншим. Це я вам заявляю офіційно.